там розказують, лапшу на вуха вішають, розказують, що там буде продаж землі і люди куплять землю. Скуплять землю тільки такі олігархи, як Вєрєвський, якому податки от селянам просій українській сільській сім'ї податки піднімають, а Вєрєвському знижують податки, як у грудні минулого року. Знизили на те, щоб він вивозив за 3 копійки зерно з України, з 20% до 14% ПДВ встановили. Фермерські сім'ї із Хмельниччини, вони платять 20% ПДВ, коли молоко продають своє, своїми руками, яке зроблене, вирощене. А Вєрєвський, який нічого не робить, а тільки грабить людей і травить їх хімікатами, 14% платить ПДВ. Де справедливість? Чому олігарх Вєрєвський платить 14%, а сім'я фермерів із Хмельниччини платить 20%? Я вам скажу чому. Тому що у Вєрєвського є група в парламенті, якою він торгує, як проститутками на окружній. І ті підголосовують владі. От за це йому зробили зниження податків. І, напевно, він ще й пообіцяв, що буде чорним кешом налом бабки заносити і фінансувати владу на вибори. От за це, видно, йому теж знизили податки. Тому що 8 мільярдів гривень ціна питання, коли знизили податки, просто взяли і забрали з бюджету. А оцім фермерам, оцій сім'ї прекрасній, Світлані і Олександру, 3 копійки кредиту не дадуть. Не те, що землю, щоб купити, трактор купити не можуть. Я їм дав трошки грошей, щоб вони купили там електро, оцей пастух для своїх корівок, щоб охороняв їх. Чому цим селянам держава не дасть на трактор, на електропастух, на придбання землі і тому іншу? Я вам розкажу іншу історію про Вєрєвського. Я вчора дізнався. У мене вчора була зустріч із вдовою народного депутата України Валерія Давиденка. Люда Давиденка. Давиденко. Це молода, прекрасна, чудова жінка. Мама двох дітей. Я з нею вчора майже 2 години спілкувався. Не дай Бог нікому бути на її місці. Так от оцей Вєрєвський, подонок, забрав, украв, рейдернув підприємство її покійного чоловіка. Він це підприємство, я пам'ятаю Валеру, багато-багато років, царство йому небесне. Він це підприємство з нуля створив. Це агродім. Підприємство на Чернігівщині, Бахмутський район, обробляють землю. І от уявляєте, чоловік загинув. До речі, я думаю, що з розмови з Людмилою, в мене таке враження, що його могли довести спеціально до вбивства, якраз через оці всі речі. Так от чоловік загинув, а Вєрєвський у нього віджав підприємство. Через якісь махінації, комбінації і забрали підприємство. От уявіть собі, залишилась мама Валери Давиденко, залишилась дружина, діти. У них немає копійки на життя. Тому що мільярдер Вєрєвський, у нього наглості стільки, що він нещасної вдови просто віджав по-наглому це підприємство. І сьогодні ця Люда ходить разом з мамою, намагається добитися справедливості, і нічого добитися не може. Тому що скрізь, де заходять, скрізь уже видно, чи гроші занесли по судах, і скрізь стоїть стіна. От Люда ця, Давиденко, була моїм опонентом на виборах. Але для мене питання справедливості – це найважливіше. Опонент вона чи не опонент, але коли по відношенню до жінки, до мами – до вдови поступають несправедливо, я не можу мовчати. Я сьогодні вам розказав цю історію для того, щоб ви знали, які речі несправедливі відбуваються в Україні. Коли людина гине, у її спадкоємців забрали бізнес, позбавили засобів до існування, двоє дітей перебиваються з хліба на воду, нещасна вдова і мама оббивають пороги, ніде не можуть знайти справедливості. Де нам розказують про інвестняні, там бізнес підтримують і так далі. Хто підтримує вдову? Хто підтримує цю сім'ю, які залишились без годувальника, без чоловіка, без батька, без сина, без рідної людини? Хто відновить справедливість, щоб підприємства не крали, щоб не віджимали, щоб не рейдерили? Який сюди інвестор прийде? Коли на очах всієї країни ми бачимо, що відбувається цей злочин, і цей злочин роблять люди, тому що вони наближені до влади, тому що влада їх покриває. Так от до тих пір, поки в Україні не буде справедливості, до тих пір, коли люди не можуть в судах знайти правду, поки будуть рейдерити підприємства і залишати людей без куска хліба, до тих пір не буде ні розвитку, нічого.
Тому я звертаюся до влади з вимогою захистити цю сім'ю Валерія Давиденка, вдову, маму, дітей, і допомогти добитися цим людям справедливості.